Бажаю здоров'я. Доброго дня. Знову зустрілися з нашими друзями. Ви вже знаєте Габі, наш веселий воїн, якого знає вже вся країна. Також Олександра – це польський волонтер та керівник польського, польського фонду Зупина Мончако. То ми зустрічались у червні. Олександра, скажи, скільки разів з червня ви були вже тут? Думаю, вже третій раз в червні. Це третій раз. Так. І що третій раз ви привезли і кому саме? Так ми привозимо, що саме що потрібно на даний момент. Так зараз ми привезли дуже багато тепла і світла. Так, це для військових, це означає генератори, печки, станція EcoFlow, все, що гріє. Так, це зараз наразі дуже. Габі, скажи, ти казав, що ви проїздили 3000 кілометрів за 2 тижні, щоб розвести це. Я випадково поставив спідометр одометр на 0 і сьогодні заглянув на показники 3000 кілометрів. Це весь звільнений Донбас, вся територія Донбасу, яка нам підконтрольна. Це Запорозька область, ми там їздили до наших славних моряків, спецпризначенців, Харківська область і ще на Суми нас занесло. Тобто такі насичені були 2 тижні, веселі. 3000, так. Без несподіванок все пройшло. Слава Богу, все добре, поки що. Всі несподіванки закінчилися добре. Знову трішечки по трасі Покровськ. Павлоград, я буду Покровськ і Павлоград, ну так вийшло. Військовий, так. Трошечки знову проскочили потрібний поворот, опять поїхали в сторону Покровська, тягне мене туди, тяга якась прямо. Побачили, що далеко заїхали, привіталися з операторами БПЛА, поки вони рішали, ми свої чи чужі, і поїхали додому. А так, в принципі, нормально. А скажіть, в які бригади ви їздили, якщо пам'ятаєте? Так ми допомагаємо багато яким бригадам, це завжди 93-я бригада. Це улюблена Улюблена бригада, також бригада президентська і багато яких тут на місці воюють на харківському напрямку. Це 66, 80, 81, хлопці, які там на Сумах, також піхота морська, 35, 36, це також перший медичний батальйон, який зараз в Краматорську. Також привозимо багато допомоги госпіталям і тут медикам, бойовим медикам, які тут. А ви допомагаєте суто військовим чи і цивільним? Найважливіша допомога – це допомога військовим. Так, як будемо допомагати військовим, так цивільним не буде потрібно допомагати. Але зараз, як така зима, і у нас тут просто запити також від цивільних, ми також привозимо генератори, допомоги на госпіталь і також для тварин, які тут просто залишилися.
А я, до речі, бачив вас в новинах на польських каналах. І такі дебати у вас були, там і казали, що у вас дуже сильна російська пропаганда, щоб урізати допомогу Україні, що поляки українцям не браття і так далі. Що взагалі відбувається у Польщі? U Polski nie odbywa się niczego strasznego. Co straszne, to odbywa się w social mediach, telebaczeniu, a Polaki дуже chętnie, jak сказати так, просто хочуть допомагати. Зараз ще дуже багато людей, як настали морози, дуже багато людей зверталося до нашого фонду, як можемо допомогти, що вам купити, кому що зробити. Так, пропаганда в інтернеті, вона дуже зараз моцно працює в Польщі. І так, тролі у нас там багато. І також це niektórych zniechęca tak, do допомоги, але думаю, заважає. більшість Polaków дуже добре розуміє, що українці воюють також за Поляків і хочуть допомагати. До речі, цей великий збір, хто робив? От було, що почали з 1 мільйона, закінчили 10 мільйонів злотих. Хто це збирав? Розкажіть цю історію. Це волонтери польські, це організації позарządowe, це просто не як вирішення країни, це просто люди, які зібрали і сказали, так, давайте допоможемо, Київ мерзне. Це після бомбардувань Києва, коли масовані, і Київ відключили. Дуже швидко зібрано 1 мільйон, пізніше 5, і зараз вже збір на 10 мільйонів. І ці всі генератори, вони вже працюють в Києві. Все працює. Так. А скажи, а якісь більш масштабні проєкти у вас є, крім того, що ви на постійній основі возите дуже багато і їжі, генератори, екофло, там, резину, все. Може, ще якийсь у вас в планах є такий масштабний якийсь проєкт? Так, як ми спілкуємо багато з медиками, так ми знаємо, що зараз naziemne robotyzowane kompleksy, дуже важлива річ при евакуації поранених. Так ми відкрили збір, дуже великий збір на такого робота, щоб просто допомогти врятувати життя. Так, саме роботизовані комплекси зараз дуже важливі саме під евакуацію. Їх потрібно не один, не два, їх потрібно десятки. НРК зараз це дуже пріоритетна цель для ворожих пілотів. Ворог зрозумів, наскільки важливу роль він відіграє. Це логістика боєприпасів, їжі, евакуація, є бойові НРК, це вже віддільне направлення. І зараз підбиті НРК – це дуже почетно у противника. Тобто НРКшки горять, звісно, зі страшної сили, але її можна придбати, її можна на неї зібрати кошти, її можна зібрати, і людське життя при цьому збережені. Це дуже важливо. Так, головне – це зберегти людське життя. Ще розкажіть, які у вас плани, коли ви ще будете приїжджати? Так, у нас такий план, що нам потрібно 6 тижнів, щоб зібрати достатньо грошей, щоб допомогти всім бригадам, які до нас звертаються з допомогою. Ми грузимо 10 бусів, ми йдемо до Львова. В Львові ми перегружаємо все на вантажівку. І 20 тонник тут йде просто на Харків. В Харкові перегружаємо на наступну вантажівку і заїжджає До речі, тільки до Харкова можна доставляти великі вантажі по Україні. Далі Харків ніхто вже не їде. Далі це вже перегружається місцевими перевозчиками. Тобто тут логістика, що така інтересна. Зараз пізніше довозимо це до прифронтової зони. Мені це займає 2-3 тижні, щоб доручити все особисто і сказати, що ми цінуємо, що тут українці воюють, і передати також від Поляків шану, і не тільки речі, але також бути тут особисто. І пізніше потрібно їхати назад в Польщу, 6 тижнів і назад. І знову все працюємо на перемогу.
то хочу подякувати Олександрі, хочу подякувати Габі за те, що ви працюєте саме на лінії зіткнення. Ну, біля неї. Біля неї. Та тут біля неї, тут На лінії це професійний обов'язок, а біля неї це вже Да, як, ну тут проїхати, щоб хлопцям все вручити, ти можеш бути вразений FPV-дроном, молнією чи чимось просто у будь-яку секунду. То, я не знаю, вам УБД, мабуть, потрібно це переклади. Ну, до речі, Андрій, це також стосується і вас, як блогера, як кореспондента. Я дивився ваш репортаж з Дружківки. Я сьогодні бачив, я подзвонив Олі, кажу, включи, подивись в Ютубі, там Андрій в Дружківці, куди ми не проїхали, нас не пустили. Там до скандалу дійшло, ми не змогли заїхати. А ви там зняли таке, я так дивився, ну... Ми просто там дуже довго живемо, ми знаємо, коли можна, коли не можна ходити і де. То дякую Олександрі, дякую усьому польському народу, який нас підтримує. І тільки разом ми переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава Героям ЗСУ, слава волонтерам, а Путін Гандон. гандон.